Альтернатива сиротинцям – патронатні сім'ї. Для України це нове явище. Проте в розвинутих країнах завдяки такій формі влаштування малечі дитячих будинків практично не існує. До слова, громадяни, що візьмуть на виховання дітей, отримують щомісячну соціальну допомогу у розмірі більше 5 прожиткових мінімумів. Це не стільки сім'я, це скільки послуга, яку надає сім'я для того, щоб дитина, яка опинилась в складних життєвих обставинах, мала можливість десь перебувати, щоб не поміщати її в інтернатний заклад. Це коли сім'я бере на виховання на тимчасовий період від 3 до 6 місяців дитину чи дітей з однієї родини для того, щоб допомогти їм саме десь перебути, а в цей час наші соціальні служби працюють з біологічною родиною дитини. І, відповідно, вже приймаються максимально всі міри для того, щоб біологічна сім'я знову почала відповідально відноситись до виховання дитини.